Вітаємо всіх поціновувачів латиноамериканських танців у програмі «Крок за кроком» на телеканалі «Тера». Ми продовжуємо вивчення танцю меренги. Сьогодні проста варіація – позиція хаммерлок і поворот партнерки. В цій варіації партнер повертає партнерку під лівою рукою, партнерка стає боком до партнера. Далі він розвертає партнерку в хаммерлок позицію, це коли одна з рук партнера знаходиться за спиною. Далі він розкручує партнерку під рукою і відпускає свою праву руку. Все це виконується на базовому кроку при обертанні праворуч. Продемонструємо з кроками. Почнемо. Основний крок. Раз, два, три, чотири. Обертаємо партнерку. Партнерка стає справа від партнера. Далі партнер обертає партнерку праворуч в хаммерлок позицію. Потім відпускає праву руку і лівою рукою обертає партнерку. Стаємо в основну позицію. Повторимо ще раз. Партнер повертає партнерку. Партнерка з правого боку розкручує партнерку в хаммерлок позицію лівою рукою. Далі розкручуємо партнерку лівою рукою в інший бік і стаємо знову в основну позицію. Танцюйте меренгу разом з нами. Побачимось наступного разу.